Ольга Селіпа з 2015 року працює прес-секретаркою Хмельницького міського голови. Її основні завдання – забезпечувати комунікацію мера з журналістами, готувати брифінги, прес-релізи, вести сторінки в соцмережах міськради та фотографувати заходи. Робота мені ця дуже подобається, дуже цікава, вона творча, вона багато в чому дуже перегукується з моїми хобі, моїми вподобаннями, тому що я пишу тексти, я бачу якісь нові цікаві події, я постійно в вирі життя. Міста. Я фотографую, це так само моє хобі, я змогла в своїй роботі поєднати от те, що я найбільше люблю. У вільний час Ольга Селіпа читає. Жінка має колекцію книг та каже, усієї кількості не рахувала. На рік купує близько сотні книжок. Цього року я перший рік, коли я намагаюся порахувати, скільки я читаю книжок за рік, то в кінці року ми побачимо, яка це буде цифра. Ну, наразі за півроку це вже, здається, близько 40 книжок. Ольга й сама пише вірші. Розповідає, свої перші поетичні твори створила в семирічному віці. Мені сподобався в магазині блокнотик, такий маленький, дуже гарний. Я от як зараз його пам'ятаю, з такими темними сторінками, з такого не дуже якісного паперу. Я дуже просила маму, щоб вона мені його купила. Мама каже: ну навіщо він тобі? Ну що ти з ним будеш робити? Ти ж тільки писати навчилася. Я їй сказала, що я буду писати вірші. У 2019 році вийшла перша збірка віршів «Територія жінки». Тоді видали 500 екземплярів, які розкупили за півтора місяці. Розповідає письменниця, додрукували ще 300. Через рік вийшла друга збірка «Територія вогню» в кількості 1000 екземплярів. Зрозуміла для себе, що я хочу писати про жінку, я хочу писати от таке щось, якесь таке інколи ніжне, інколи таке щось глибоке, але завжди головна героїня моїх і поезій, і потім вже і прози – це завжди жінка. Різна. В цьому році в номінації «Романи» конкурсу «Коронація слова» Ольга Селіпа перемогла. За її словами, було представлено у цій категорії 1000 рукописів 7 країн світу. Це міжнародний конкурс, йому вже 20 років. Я чула про нього з дитинства, постійно по радіо крутили ці радіоролики з рекламою цього конкурсу. Я завжди слухала і думала, що от колись я виросту, я спробую, от це буде мій зірковий час, скажімо так. Перемогла з романом Оля, який написала за 6 місяців. Головна героїня – це письменниця Ольга Кобилянська. У творі є фрагменти з біографії та роман «Все-таки художній», каже авторка. Для мене це більше роман психологічний. Я намагалася написати не просто про Ольгу Кобилянську, а про кожну сильну жінку. Мені здається, що читачі і читачки знайдуть там дуже багато себе. Ольга Селіпа додає, її повідомили за тиждень, що буде в номінації на перемогу. Цей тиждень – це був, напевно, найдовший тиждень в моєму житті до того моменту цієї онлайн-церемонії нагородження. Ну, а коли вже почалася сама церемонія, з кожною хвилиною хвилювання наростало. Насправді, я не сподівалася, що це отак з першого разу буде відразу перша премія. Тому що дуже багато моїх знайомих, таких вже досить відомих авторів, були номіновані. Я бачила в їхніх стрічках в Фейсбуці, що вони серед номінантів, вони писали, хвалилися цим. Такі, в яких вже є багато книжок. І я думала, Боже, якщо вони серед номінантів, то на що можу я претендувати? Там максимум на якусь спецвідзнаку, там за найкращий роман про кохання, щось таке. Але наступного року в конкурсі «Коронація слова» Ольга Селіпа буде в журі. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.